Десь за місяць часу зробив ось такі ворота кресленням Олександра. Ширина в мене 4,15, висота 2,48. По бокам щіточний ущільнювач, знизу від якогось жигуля, зверху пробував ставити теж від жигуля, але дуже великий супротив. Тут зроблені кожухи для противовесів, підшипники UPC. Все утеплено, залишився тільки верхній зазор. Така ручка мощна з цієї сторони, з тої сторони трохи менша. Отакі запори зробив, трохи не пофарбовані ще, у нас не було погоди. Причому запор влазить в обмежувач, котре приварене з внутрішньої сторони. З цієї сторони те саме, але трохи поки що думаю, як зробити так, щоб він був підпружинений і воно захлопувалось само. От. Тут те саме. Вал. Зараз відкривається дуже легко. Без всяких усилій. Відкривається повністю. Тут дві щітки. Одна F-типу, друга H-типу. От. Закривається теж все добре. Дуже дякую за класний огляд пану Дмитру. Нагадую, що мій канал працює як конструкторське ательє. Ви можете замовити ворота в мене, креслення. Для цього мені потрібно знати висоту, ширину ваших воріт. Я підготую креслення ось по моделі. Потім я її повністю перевірю. Воно вже буде в такому вигляді. І я висилаю вам креслення, запчастини, тобто оці всі втулки, наприклад, навали, осі. Ось вони, бачите. Це ви можете також замовити в мене, або виготовити самостійно по креслення, які я надаю. А далі пропоную подивитись на процес виготовлення воріт. Дуже цікаво подивитись. Нарешті доробив ворота. Отако. Відкривається. Легенько, без усилій, в будь-якому. Система рычагів, противовес. Це в мене не було, було тільки 6 метрів 100 на 100 і один обрізок. Варило з двох сторон два листа металу, воно кривеньке чуть-чуть, але працює. Ну, прям вогонь. Противовеси чуть-чуть додав цегли, і воно, в принципі, все працює. Бруно, тікай. Головний помічник. Із нюансів, що
коли виставляв, мені показалось, що там великий зазор ще додав по шайбі отут. Так пофарбовано, в принципі, все добре. Показував перед цим, ось от, легенько над W, з-під низу відкрилося. Тож пропоную замовляти розрахунки та комплектуючі і швидкісні бразильські монтори для підйомних воріт «Бразильська система». На сьогодні я вже зробив надійний канал поставки з Бразилії цих моторів. В нас таких немає. І їх перевага – то, що вони реально швидкісні і потужність дають до 350 кг ваги воріт. Мотори трьохфазні. Їх можна зробити і на дві фази. Звертайтесь, робіть замовлення. Переходьте на мій канал, натискуючи на оцей значок каналу Олександр Аліс. Переходьте у розділ «Підйомні ворота і другі мої конструкції». Тут є останні роботи. От, це також бразильська система від пана Романа з Дніпра. Величезні ворота, дуже раджу подивитись. Переходимо сюди. І тут ви бачите список усіх відео. По бразильській системі в мене є, значить, дивіться. І оце перше відео. Бразильська система. І ще одне відео по бразильській системі. Автоматизація. І для постройки ворот. Тоже одно з перших відео. Ставимо лайки, будьте активні на каналі. Дуже дякую за перегляди. До побачення.